И для проведения жеребьевки я хотел бы пригласить сюда независимых экспертов, организаторов христианской футбольной лиги Артема Кондрашова и Владимира Гонгаренко. Я доторгуюся до оцих чемпіонських баталій, баталій чемпіонів, кубок номер 4. Кубок 4. Отже, я йду Жеребьовки. Ребята, я вас попрошу, спочатку Артем витаскиває із жовтого лукошка название команди, потім Володя достаєш із оранжевого лукошка. І так? Так, команда під названням Самсон 2. І зараз Вова достає із оранжевого лукошка циферку. Я одразу хочу продемонструвати, що у мене абсолютно чисті руки, в рукавах нічого не сховано, і це буде чесне жартування за моєю участю. Охлаждений шарик. Не можу відкрити. Отже, команда Самсон 2 гратиме під номером, як ти думаєш, яким? Номер 3. Правильно, номер 3. Ось. Итак, мы видим, что команда Самсон 2 будет номинальным хозяином поля второго полуфинального матча. Итак, друга команда, яка буде приймати участь у цьому турнірі, це буде Самсон. Основная команда. И сейчас мы узнаем, пойдет ли у нас первая пара полуфинальная или появится еще одна команда в первом полуфинале. Ну що ж, а Самсон, звичайно, гратиме під номером... Під номером 2? Ха, не вгадав, хлопче. Номер 1, команда Самсон. Становится ще інтересніше. Тобто, от ми бачимо вже определених хазяїв двох полуфінальних пар. Так. І зараз ми узнаємо першу пару. Так, першу пару составить команда Самсон 4. Так, да, це команда трансфера. Команда трансфера. Первая команда. І зараз ми узнаємо, з ким вона буде грати. Смотрю на місце у цьому тандемі з командою. Не знаю, з якою командою, але під номером 2 вона буде. Так. Итак, інтрига. Хто ж залишився? Хто ж залишився? Інтрига продовжується. И четвертая команда, которая принимает участие в этом турнире, команда Самсон 3. Вау! И как не дивно, это номер 4! Номер 4! Спасибо! Итак, что мы видим? Вот таким было жеребкование кубку номер... кубку 4. Это жеребкование кубку Самсона. И я мав 6 долучиться до этого жеребкования. Дякую. Ось и отжеребили, и пока хлопцы там пишут какие-то задания, так я правильно понимаю. Ми поспілкуємося з вами, познайомимо вас з командою Самсон ближче, як ви обіцяли на початку нашої програми. Хочемо познайомити вас з одним із організаторів. А яка посада у тебе, Вань, взагалі? Віце-президент. Віце-президент команди Самсон. Отже, команда Самсон – це 60, близько 60 гравців. Це сімейний клуб по інтересам, інтерес – це футбол. Скажи, Вань, чи пам'ятаєш ти, як ти потрапив у команду Самсон? Да, ты знаешь, Вова, помню, потому что история была очень интересная. Можно любые вопросы? Мне позвонил в пятницу вечером мой друг и кум. Просто вас волнует этот вопрос давно. Завтра надо поиграть на большом поле. Как же так? Что это такое? Года три до этого мы закончили играть в ДЮСШ на большом поле, и после этого я... Ок, давайте я следующие два объявлю вопросы. А кто первый написал? Я ему сказал, ну, во-первых, я уже сплю. Вопрос второй такой. Это для тех, кто уже не первый раз. Я говорю, какое большое поле. Ну, не что вам особо запомнилось или понравилось из всех встреч? Вот что было самое классное? Я пришел. Момент, тема, встреча, мы играли на «Чайке». Ну, вот что? Игра первой лиги. Так, подожди, еще что? Он заработал пенальти, я его не забил. Мне до сих пор это вспоминаю. Хотя уже прошло 5 лет. А друг в команде? Да, друг Игорь Лучук. Это второй вопрос. Третий вопрос. Детство. Ну, я думаю, что он тоже один. И вот так вот. Ту игру мы выиграли 3-2 на последних минутах.
добавить, улучшить, с тех пор я начал играть в казино. А скажи, коли настав той момент, ти пішов по футболу? Чи не сподобалось? Такі ти мисли, ти не пам'ятаєш? Я помню, що зіграв три ігри, я подошел к нему и спросил, на каком месте мы. А он человек такой интересный, он не запоминает ни название команды. И он мне говорит, ну там где-то в серединке. Я говорю, ну не слабая команда, есть хорошие игроки, почему мы так низко идем? Говорит, я не знаю. Ну и потом как бы я стал более внимательно наблюдать, и я понял, что команде не хватает стабильности. Очень часто на игры приходили разные игроки, иногда этих игроков приходило недостаточно. Я понял, что проблема в организации процесса, и чуть-чуть поиграв, я решился и поговорил с Колей, и предложил ему свою помощь в организации. Для того, чтобы мы все-таки как-то все, ребят, вот чуть-чуть вопросы, кто записывает, отдавайте мне. Зрозуміло. Вот. Наступного питання ти сам відповів, як тоді запитати, чи тобі запропонували, чи ти сам запропонував. Ти запропонував, ти став одним із... Якщо там что-то примечає осталось. І отак от ви приходите далі. Які плани у 2012 року на Самсунг? Ну, во-первых, ми раді, що в лиге происходят позитивные изменения, мы эти изменения поддерживаем. То есть для нас очень важно, чтобы у нас есть клубная модель, и для нас очень важно, чтобы эта модель постоянно усовершенствовалась. Но без тех изменений, которые прошли и коснутся следующего сезона, нам было бы сделать это сложно. Теперь наша вторая команда пойдет играть на своих полях, то есть на большом поле. И это позволит нам еще, скажем, ближе, близких к высшей лиге условиях проверять наш ближайший резерв. Наша третья команда пойдет играть на Ленинградскую площадь. Соответственно, перейдет с мини-футбола уже в футбол, опять же, приближенный к большому футболу. Поэтому основные планы у нас связаны с усовершенствованием нашей системы. То есть, прежде всего, мы хотим усовершенствовать систему и усовершенствовать эту систему, мы хотим идти дальше и, может, вплоть до того, что надеемся, что, может, года через три на Оболоне появится новая детско-юношеская спортивная школа, и она будет называться «Касанцелярная». Ну что ж, дякую тебе за интервью, я уже четыре почувствую свои тысячи, я пишу, ты дуже відомий людина. Ну, добре. Зараз ти. Раз, два, раз. Друзі, сьогодні водохрещ. Так його називають у... Скрізь його називають так, да? Я скажу, що це свято, коли Ісус Христос прийняв хрещення в ріці Йордан, зобов'язавши себе служити далі Богу. Ми християни, ми затем теж прийняли хрещення певний час у дорослому віці, пообіцявши Богу служити йому чистою совісті і сумлінням всім своїм. Намагаємося такими зустрічами моїми служити і допомагати вам грати у футбол. І знімаю про вас відеоролики. Ха-ха-ха. Це так. Я про Назарта. Я помолюсь і далі ми будемо пити чай, да? Я такого з вас ще підійду з камерою. Артем буде за штатів, а я буду за оператора. Ну, окей. Бог, слава, дякую тобі за те, що ти нас любиш, Господь. Дякую тобі за те, що ти показав гарний приклад. Ісус, коли прийняв хрещення, що ми маємо теж це зробити, Ісус цим самим посвятивши все ще своє життя тобі, Бог. Ми дякуємо тобі за те, що ми сьогодні мали тут спілкування, мали жеребкування. Господь, нехай переможе краща команда, команда, яка буде найбільше заслуговувати на перемогу у цьому турнірі, Господь. Допоможи, щоб і ми за те могли бути там присутні, Господь. Наш час так підлаштуй, Бог. Ми просимо Твого благословення, щоб цей турнір пройшов без травм, Господь. Тільки в славу тобі, Ісусе, ми просимо також, і коли ти будеш розпускати нас по наших домівках, Господи, оберігай нас в дорогах, хай буде за тобі слава, Ісус. Амінь. А ми продовжуємо вас знайомити з командою Samsung. Це програма «Лопіли час» з вами я, Бонк, і ми говоримо про те, як Samsung готується до кубків номер... Усі ми говорю кубки номер... Кубок чотирьох. Це команда Samsung. З нами її капітан Льоня, який відповідає сьогодні конкретно за
команду трансфера, я правильно зрозумів? І під номером, яка це команда получається? 4. Команда Вишенька грає з основною командою, так? Да, Самсон. Але наскільки мені відомо, ти також і капітан головної команди. Ну да, перший. Скажи мені, чи пам'ятаєш ти, як ти взагалі прийшов у команду Самсон, хто тебе запросив? В принципі, пам'ятаю, це було запрошення, як мене запросили ще в 2008 році. Запросив мій друг, сокурсник університету, разом вчились Максим Матвійчук. Він сказав, от є така командочка перспективна, колектив там прекрасний, то есть, давай, приходь, загравай. Ну, я почав Самсона 2. Тобто я півроку відіграв в Самсоні 2, це осінню так, друге коло догравали. І вже на весну ми, я якби почав займатися в Самсоні 1. Тобто у нас також там були товариські ігри. Ну, там, побачили да, організатори? Помаленьку. Ну, організатори побачили ще, як я Самсон 2 грав. Да. І от так помаленьку тренувались, і потім я вже повноцінно почав. Слухай, а коли тобі запропонували стати капітаном? Ти це пам'ятаєш? Це було пістаєнне голосування? Це було хтось конкретно підійшов тобі і сказав? Ні, скажімо так, ніхто не запропонував, по-моєму, півтора роки назад. На початку другого кола, як тільки починали з другого кола, це кінець серпня, да, у нас відбулося голосування, да, голосування на капітана. Ну от на тому голосуванні я отримав більшість голосів. Ага, зрозуміло. Ну а проходили десь потім повторні голосування? Чи у вас поки що ти пір єдиний і неповторний? Не, да? Тим не менш, ти сьогодні віддаш за трансфері. Так. Що для тебе? Що для тебе команда Самсон? От один знову можна характеризувати якось команду. Для тебе команда Самсон це сила і міць. Круто. І скажи мені тепер, чи вдасться команді трансфері під твоїм керівництвом виграти цей кол? Хоча там всі просять, щоб Лєкову просунув, принаймні, кажучи так. При певних розставах, скажімо так, я думаю, вдасться. Вдасться? Да. За рахунок чого потрібно буде будувати голів? За рахунок, я вважаю, при тих умовах, що в нас будуть, за рахунок комбінаційної і командної гри. Там по-іншому вони не можуть. Зрозумів. Ну що ж, бажаю, щоб ви стали чемпіонами цього. Запрошую всіх на наші ігри. Дякую. Ну що ж, ми продовжуємо вас знайомити з командою Самсон. Ми зараз говоримо з представником команди номер 2. Так? Діма. Так. І організатор, капітан. Дімон, розкажи, будь ласка, як ти потрапив у команду Самсон і що для тебе команда Самсон? В прошлом году зимой, после начала сезона, не пригласили, в общем-то я сам попросился в команду, потому как после тяжелой травмы я полсезона поиграл в Ливерпуле, но хотелось играть на более высоком уровне в команде, более серьезно. Что такое Ливерпуль? Тим паче, це прем'єр-ліга англійська. Ні, просто команда стояла на виліт, а до моєї травми я грав в вищій лігі ХФЛ, тому как бы, хотілося все-таки команду немножко повыше уровнем играть. І через Мирослава, который уже год играл в этой команде, с которым мы раньше выступали за команду Атриум, я вышел на Ваню. Собственно, после этого я попал в команду. Угу. Скажи, ну от бачу, так ти прийшов в команду і інтимні запитання зараз буде. Ти також так само нахабно взяв керівництво в команду номер 2? Ні, тут уже как бы, Ваня з Колей. Угу. Предложили мне возглавить вторую команду. Тут уже запропонували себе, да? Да, учитывая мой какой-то, наверное, опыт предыдущий и специфику моей работы, они решили, что я могу хорошо справиться с обязанностями организатора команды. Ну, пока стараюсь, результатов хороших, в общем-то, нет особо, но... Ну, тим не менш, вони будуть... Надіємося, в этом году лучше. На кубку 4, так? І особисто для тебе, що таке команда Самсон? Команда... Двома словами. Команда Самсон – очень приятный коллектив, в котором всегда приятно находиться. И, ну, я играл в многих командах КФЛ, и, скажем, это единственная команда, в которой я чувствую себя как в кругу близких друзей, как в кругу семьи. Окей. И за рахунок чего твоя команда собирается выигрывать на кубку 4? Что-то хорошая игра. Не знаешь, почему. Будем выигрывать. Добре. Финал выйдем, а там посмотрим. Если попадем на первую команду, выиграем. Да? Да.